В ефірі «Рідні обрії». Вас вітає українська редакція. Дякуємо вам за увагу і продовжуємо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Сьогодні ми з вами перегорнемо визначні сторінки історії нашого краю, згадаємо героїв минулого, поспілкуємося з відомими сучасниками і спробуємо визначити майбутнє наших дітей. Залишайтесь з нами. Дванадцятого квітня Тирасполь, Дубосарський, Григоріопольський та Слободзейський райони відзначать 78-му річницю визволення від німецько-румунських загарбників. Тирасполь жив в окупаційному режимі 974 дні, втративши 4 тисячі своїх мешканців. Ворожі війська були розгромлені та вигнані з міста силами 37-ї армії 3-го Українського фронту. Під час німецько-румунської окупації в Тирасполі діяло підпілля, досі історикам-краєзнавцям не вдалося встановити точне число тираспольських осередків, підпільних груп та їхніх членів. Сьогодні їх в живих майже нікого не залишилося. Для Миколи Фірча це пам'ятне місце наповнене особливим смислом. Щороку 12 квітня, поки був живий, сюди приходив його батько Юлій Миколайович, відомий у нашій республіці історик та журналіст. Людина, яка пережила 970 важких днів німецько-румунської окупації. Він народився в 34-му році. Він народився в 34-му році. Дитиною пережив окупацію. Цей період дуже міцно увійшов у його пам'ять. Відбився на його особистості. Це місце для нього було святим. Тут поховані останки більше 500 розстріляних окупантами людей. Це були справжні герої, люди, які віддали своє життя для того, щоб ми жили на цій землі. Відомості про діяльність тираспольських підпільників Юлій Миколайович збирав багато років. Зустрічався з сотнями людей, які писали героїчну сторінку історії нашої країни. Їхні спогади вилилися спочатку у 1975 році у книгу «На смерть заради життя», а у 2014-му – «Ті, що жили заради нас». Батько прекрасно усвідомлював ту роль, яку зіграли підпільники, вважав себе їм зобов'язаним. Мені здається, він навіть мав почуття вини, що в силу юного віку сам не міг зробити мінімальний внесок у справу звільнення. Він був зовсім юний, але він був вдячний протягом всього свого життя і навіть дату свого народження переніс і святкував не в лютому, а 12 квітня. Він вважав день звільнення міста – це його справжній день народження. Новий порядок у Тирасполі настав 10 серпня 1941 року. У цей день у місто увійшли німецько-румунські війська. Під лозунгами «Ми звільнили вас від більшовицького ярма» розпочався масовий грабунок населення. До Румунії вивозилося усе, що мало цінність. Устаткування цехів та заводів, худоба та провіант. Це все вважалося військовим трофеєм. Ми маємо діяти так, ніби між Південним Бугом і Дністром зупинилися на мільйон років вперед. Інтереси румунської держави вимагають, щоб ми викачали з Трансністрії як можна більше для покриття економічних потреб війни. Тому якщо селянин не виходить на роботу, виганяйте його навіть кулею. Відкрито протистояти населення Тирасполя не могло. За найменший супротив – смертна кара і тюремне ув'язнення. Таким було розпорядження Антонієску. Підпілля, залишене у Тирасполі радянською владою, було виявлене чи не в перші місяці окупації. Загалом це були партійні діячі. В місті всі їх добре знали. Однак людей це не зупиняло. На зміну одним приходили інші сміливці. Учасниками якого були люди, поховані на меморіалі, це звичайні люди, жителі Тирасполя поблизу розташованих сіл, які відважилися чинити опір окупантам. Вони об'єдналися в невеликі підпільні організації. Багато з них загинуло. Тут були поховані більше 500 розстріляних людей. Ні хвилини спокою окупантам. Такий був девіз підпільників. Патріоти проводили диверсійні акти, поширювали листівки, в яких розвіювали пропаганду фашистів. У багатьох з них окупанти кричали про взяття Москви, повному знищенні радянської влади. Партизани для тираспольчан стали справжнім рупором правди. Ми слухали промову товариша Сталіна на Червоній площі в Москві і прийняли перше заведення Радіоформбюро. Окрилені успіхом, ми про це написали в листівках і поширили їх на місці.
За кожного виданого підпільника фашистське командування обіцяло 25 тисяч леїв та земельний наділ в 1-2 гектари. Усіх підозрілих доправляли до в'язниць. Марія Лисиця у цьому будинку проживає вже майже півстоліття. Розповідає, старі люди його називали жахливим. Під час окупації тут була в'язниця у самому центрі столиці. Одна серед багатьох інших у республіці. Когда тут начали люди переходить и делать ремонты, коли люди почали переходити сюди жити і робити ремонти, стіни були в крові. На підвіконні були вирізані імена. Розповідали старі люди, що найстрашніше місце було в підвалі. Там одні покійники були. Людей дуже страшно катували. Було чутно звідусіль крики, стогін, обурення. Це було страшно. Минув час, я помічала, що на 9 травня хтось завжди ставив на підвіконня квіти, гвоздики, мабуть, родичі тут загиблих. А це ближній хутір. Від німецько-румунських окупантів село визволили, як і Тирасполь, 12 квітня. Федір Федорович Олейніков, працюючи у сільраді, збирав усю інформацію про односельчан, які загинули на війні. Вів книгу пам'яті. 160 чоловік хуторян полягли за рідну землю. Воронченко. Оце я вже на граніті на цьому. Вискаблював його фамілію, весь що приїзд документи, що дійсно відповідає. Було половина тих пропал без вісті. А тоді почали знаходитися. А коли я все знайшов, написав, дав людям, і вони почали шукати, і почали приносити мені документи, що їхній батько, чи там брат, чи сват погиб. Коли почалася війна, Федору Федоровичу було 5 років. Батько військовий служив у Києві. Разом з мамою, братом та сестрою довелося евакуюватися. Дорога до миру була довгою. Постійно наздоганяла війна. На полуторки садять. З собою ми вивозимо тільки на время бомбіжки. Бомбіжка кончиться, ми побідім, і німець буде розбитий, і ми повернемося опять на свої квартири. То, що було на нас одіто, то, що успіла там мати моя, там наварила трошки яєць, круту, відро емалюроване таке, і схватила з собою машинку швейну. У рідний ближній хутір Федір Федорович повернувся лише восени 44-го. Його односельчанин Григорій Васильович Кожем'яченко роки окупації був вдома. Він був ще зовсім дитиною. Однак недитячі спогади назавжди врізалися в пам'ять. Добре пам'ятає, як перед самим звільненням через село, проходячи, втікали власівці. Відступали власовці тут. І вони тут гребли підряд все, що могли. Вони забирали скотину, їм треба було їсти. Ну, у батька покійного було на горіщі 3 велосипеда. Ні одного не осталось, тільки рами. Дід заховав туди корову. Дід почав виступати, що не забирають. Вони чуть не застрелили його діда. 970 довгих днів і ночей горя, поневірянь та страху. За цей час кількість жителів Тирасполя зменшилася в 10. При визволенні міста загинуло понад 900 воїнів радянської армії. Відлуння цієї війни досі не втихає в душах людей, на долю яких випали ці жахіття. Далі поговоримо про мистецтво. З появою фарб світ побачив нову реальність – витончену, кольорову, різноманітну. Художники і досі дивують світ своїм зображенням мислення. Одним з таких художників є Юрій Салко. Його ім'я увійшло до енциклопедії сучасного мистецтва – 100 визначних митців світу. А через його картини про Придністров'я знають за кордоном. Мистецтво зображати фарбами життя художника. У його кольорових відтінках – власна філософія і сенс. Пройти повз робіт Юрія Салка неможливо. Вони ніби живі, дивляться в саме серце і змушують замислитися. Гра в рівновагу, зерна гранату, крила нічних молитв. Унікальні картини вже побачили тисячі поціновувачів мистецтва з усього світу. Частина картин нещодавно повернулася зі всесвітнього ярмарку Art Revolution у Тайвані. Участь у виставці Art Revolution Taipei – це всесвітня виставка, ну, по статусу це як Олімпійські ігри для художників.
В азіатському творчому середовищі Юрій Савко з 2015 року. Тоді вперше взяв участь у виставці в Південній Кореї, а потім і в Art Revolution, де з 2000 художників визначили всього кілька призерів. Одним з них став Юрій Савко. Сама виставка Art Revolution Taipei, вона триває 4 дні, але за ці 4 дні десь, ну так, по статистиці, 23-25 тисяч глядачів дивиться ці роботи. Це дуже серйозна виставка, яка мала свій відголосок по усьому світу. Про неї писали там і в Азії, і в Європі, і в Америці. І якось з того часу я став, скажімо так, постійним учасником уже цих виставок. У зарубіжній пресі стиль художника назвали золотим. Настільки майстерно і філігранно виписана кожна деталь. Юрій Іванович обрав для себе непросту тематику. В його працях присутні біблейські та міфічні елементи. Композиції творця до кінця зрозумілі, можливо, не всім, але кожен знайде в них свою істину. Там зовсім інше філософське сприйняття життя. Це там є і католики, є і православні, але зовсім інше взагалі світосприйняття. Але цікаво просто було, що навіть вони трошки по-своєму трактують цю роботу, але ти розумієш, що ті глибини, які закладені у твоїх роботах, буває так, що і навіть самому автору вони недосяжні, а просто відкривається ще більше і більше, як той калейдоскоп. Ти повертаєш його, і ще більше і більше різноманіття символів спливає в твоїх роботах завдяки таким виставкам. Кожна картина – досить тривалий творчий процес. Гра в рівновагу народжувалась не один десяток років. Ідея виникла ще на початку 2000-х. Тоді Юрій Савко у Словенії побачив лозу, що за 4 століття свого життя змогла вистояти у війнах, витримати зміни клімату і досі плодоносити. Натхнення реалізувати задум прийшло аж через 20 років з народженням онучки художника. Гра в рівновагу – це її спроба вистояти у світі матеріальному і духовному. Ідея залишилася от тоді, а ніякось в якусь образотворчу якусь схему не складалася. І тільки після народження внучки, коли я побачив, як оцей росточок, як оця невеличка лоза, така от гімнастичка така моя, вона якось старається збалансувати у цьому світі. Десь там схитрить, десь брехать, десь там прилащиться, десь там на одній нозі стає, десь там перевернуться, десь там мостик зробить. І я розумію, що це якраз і є той символ тієї лози, що колись там 20 років назад я помітив у Словенії. Світогляд автора у його картинах – це поєднання чогось неосяжного і буденності, неба і землі, культур і народів. Знаки у роботах Юрія Івановича не завжди явні. Вони приховані під глибиною фантазії, мрій, емоцій. Але є один присутній на більшості картин художника – це символ його мистецького стилю. Колись дуже давно він з'явився за допомогою моєї дружини. Я працював над одною картиною. До речі, вона так і не з'явилася в повному обсяг була тема Петра. Мені треба було відтворити ключі від потаємних дверей. Від дверей, які зв'язують світ матеріальний із світом духовним. І тоді я працював над ескізом цього ключа. І Алла мені порадила, усі твої роботи пов'язані якраз із цією темою. Всі роботи у тебе як портал переходу з матеріального світу в нематеріальний духовний. І, можливо, є сенс у роботи вводити цю символіку цього ключа. Відкриття потаємних дверей – це символ переборювання якихось негараздів і прагнення до нової творчої енергії. Рухомою силою у цьому для художника стала дружина Алла Савко. Вона і ідейний натхненник, і першоглядач, і критик. 35 років вони разом йдуть по життю художньому і духовному. Я працюю повільно і доволі довго над кожною роботою. І буває, є такий термін, замилюється око. І ти вже не бачиш якихось таких речей, які десь із сторони можна було б не зробити так. І Алла в цьому плані мені дуже сильно допомагає і дуже багато робіт. Ну, я б сказав, що можна сміло підписувати Алла і Юрій Савко, тому що і автор ідей, і навіть як виконавець. Вона часто мені допомагає в виконанні робіт.
Все його життя у творчості – живопис, графіка, скульптура, дизайн. Прикладом став батько Іван Савко, теж художник. З самого дитинства він заохочував захоплення сина. Згадую до сих пір, як він, я намалював таку танцюристку, балерину, а у нього була така точілка, і він карандашик так заточив, і така стружечка от, така з'явилася, і ми раз і приклеїли, таку юбочкою зробили так. От, мені це так сподобалося, це трьохмірність. Може, вже тоді зародилася трьохмірний стиль моїх картин, які ще тоді от, плоско зображення і якийсь уже об'єм, якась глибина вже з'явилася тоді. Не знаю, може якось воно і якимось чином і повпливало тоді. Сьогодні стиль митця впізнаний по всьому світові, а ім'я стало справжнім брендом. І іноді цим користуються. Колись я знайшов в інтернеті об'яву «Продам Савко». Заходжу, дивлюся, ага, ну хороша картина, але не моя. Я з ними дзвонюся, продається, скільки то грошей, все там. А точно Юрій Савко, у вас є сертифікат, там, докази, що це є? Да, це Юрій Савко. Ну також вам, дивіться, от, ссылка на сайт Савко, у нього зовсім інший. Це ранній Савко, що ви розумієте? Юрій Іванович роботу не купив, але рекламу оцінив. В якомусь плані десь люди починають експлуатувати і використовувати твоє ім'я, твій стиль вже відомий для того, щоб ну, яких не зовсім чесних цілей, але в якомусь смислі це теж ну, якось навіть приємно, що ти пізнаваємий і що тебе можуть як якийсь бренд, як якесь гасло виставити для того, щоб розпізнати якийсь напрямок у мистецтві. Творчість Юрія Савка – це своєрідний заклик до роздумів, пошуків істини, пізнання себе і світу. Вона породжує якісь внутрішні почуття, заставляє зупинитися і замислитися. Художник створює новий тривимірний простір – поєднання золота і кобальту, сходу та заходу думок і енергії. Адже у мистецтві немає законів, є тільки власне бачення. Знайти своє місце в житті та заняття до душі. За цим рішенням, яке належить зробити в житті кожному, багато складнощів і сумнівів. Ким стати? Тут не визначиш своє майбутнє за годину, день чи місяць. Знайомити дітей з професіями психологи і педагоги радять змалку. У якому ж віці треба обирати професію і чому? Розбиралася Ірина Шевченко. Вчений, агроном, а може лікар? Ким хоче стати ваша дитина? Про це думати ще рано, скажете ви, але дитячі бажання вже зараз покажуть схильність до тієї чи іншої діяльності. Завдання батьків вже починаючи в 3-4 роки – дати дитині відчути себе дорослою, спробувати себе у різних ролях. Для початку познайомте дітей із професіями лікар, кухар, поліцейський, моряк, космонавт і будівельник. За допомогою спеціальних розвиваючих книжок, яких сьогодні у продажі достатньо, можна запропонувати малюкам виконати завдання. Із пожежами воює, від пожежі всіх рятує. Хто це діти? Пожежник! Зіграйте з дітьми у професійну вікторину. Відповідаючи на питання про різні фахи, дитина розширить свій світогляд. Каверзні питання та цікаві завдання розвиватимуть уважність дитини або навіть допоможуть зрозуміти, ким вона хоче стати в майбутньому. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує? Призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар! Це лікар. Спробувати себе у різних професіях. Вчимося готувати каструлі, чашки, тарілки, продукти, баночки для спецій чи круп. Чого тільки немає на кухні. Гра у кухаря чудово доповнить світ іграшок у дитячій кімнаті. Тепер брати не залишаться голодними, адже гра розвиває харчовий інтерес дитини. Дуже актуально для нашого малоїжки Артура. А ще можна обговорити різні продукти та їх поєднання, а потім домовитися повторити те саме на справжній кухні. Усі професії важливі, а навчити їм допоможуть хто? Звичайно, вчителі. Запропонуйте дитині пограти у школу. Сьогодні у нас тема урока на секунду. Ви знаєте, що робиться на секундах? Я знаю, що секунди питаються всякими другими лічинками. Насекомі – це такі фіжі тварі.
которые нам приносят пользу. Например, пчела нам дает мед для здоровья. Дошкільнятам особливо подобається, коли їх викликають до дошки. А батькам цікаво почути, чому ж намагатиметься навчити своїх учнів маленький вчитель. Пройшовши нову тему, вчитель починає опитування учнів, викликаючи їх до дошки, дає письмові завдання, ставить позначки в журнал. Тільки спробувавши щось нове, дитина зрозуміє, чи подобається їй це заняття. Запропонуйте дітям придумати будинок їхньої мрії, якими меблями обставити квартиру, хто в якій кімнаті житиме. За допомогою іграшкових меблів, предметів декору та побуту дитина навчиться моделюванню. А це чудова навичка для майбутнього дизайнера чи архітектора. І, звичайно, улюблене всіма Лего. Майбутній конструктор, а може математик, у грі важливий підрахунок кількості деталей, поділ цілого на частини, або навіть фізик, дитина знайомиться з поняттями ваги, розміру, балансу. Увага, терпіння, осідливість, творчий підхід та логічне мислення – ці якості, які розвиває гра в Лего, стануть у нагоді практично у всіх видах діяльності. Ласкаво просимо до нашого салону краси. У вас тут салон краси? Дуже добре. Сідати? Ви хочете стрижку або укладання? Зробіть мені гарну зачіску. Чи може перукарська справа стати справжньою творчістю? Звісно, так. Запропонуйте дитині створити свій імідж на день. Допоможуть всілякі резиночки, аксесуари. Вони різноманітять вашу гру. Погане самопочуття – терміново до лікаря, градусники, тонометри, уколи. Інтерес малюків можна підтримати, пояснивши, для чого потрібні всі ці прилади. Ось у вас клітки. Система травлення, кровоносна та дихальна системи, де знаходиться серце чи печінка та які функції вони виконують. Підтримайте пізнавальну активність дитини, розповівши їй про функції організму. Це також чудова нагода поговорити з дитиною про її здоров'я. І, звісно ж, учені, цікавість та допитливість – все дізнатися та спробувати. Як не випробувати себе в цій якості, наприклад, за допомогою мікроскопа. Мікроскоп здається багатьом дітям чарівним пристроєм, адже за його допомогою вони можуть побачити мордочку мурахи, прожилки на листочку або навіть мікроорганізми у воді. Заняття з мікроскопом розширюють знання дітей про навколишній світ. Я вижу мікробів. Чим старшою стає дитина, тим частіше у батьків виникає питання про її майбутнє. Чим вона займатиметься, яку професію обере, в якій сфері вирішить розвиватися. Сьогодні ніхто не може передбачити, які спеціальності будуть затребувані через років 10. Тому допоможіть дитині розширити кругозір у галузі професій і дайте спробувати себе у різних сферах. Тоді вона точно не буде боятися змін і легко до них пристосується. А будучи вже підлітком, зрозуміє не тільки своє справжнє покликання, але й знайде себе у житті. Ось і все на сьогодні. Сподіваємось, що час, проведений з нами, ви не згайли даремно. Наступна зустріч за 2 тижні, 23 квітня, у суботу. Дуже очікуємо на зворотній зв'язок. Усі запитання та пропозиції відправляйте нам на електронну пошту та телефонуйте. Особливо, якщо у вас є про що або про кого розповісти на всю республіку. Усі дані ви бачите на екрані. Будемо раді кожному листу та дзвінку. А поки на все добре і до побачення.